Ми знаємо зараз і прийняли відповідний закон, що якщо родина втрачає захисника, то ця родина отримує 15 мільйонів. Ми це закріпили, і вклад міжфракційного депутатського об'єднання «Розумна політика» в цьому величезний. Нам вдалося продавити і закріпити це на рівні закону. Але що нам не вдалося поки що? Закріпити інше. Це справедливість до абсолютно всіх захисників, які захищають нашу країну. Пояснюю. Війна триває не з 24 лютого 2022 року, а з 20 лютого 2014 року. Саме тоді Росія напала на Україну. Саме тоді почалось вторгнення, окупація. Саме тоді наші захисники пішли захищати нашу країну. І чомусь 15 мільйонів отримують тільки ті родини, які втратили захисника після 22-го року, після повномасштабного вторгнення. Ну якщо війна та сама йде 10 років, якщо той самий агресор, Російська Федерація, напала на ту саму країну, на нас, на Україну, ті самі люди, українці, захищають Україну, то чому ті, хто загинув до 22-го, між 14-м роком і 22-м, не отримали в такому обсязі компенсації, родини не отримали ці кошти, а після 22-го отримують? Ми постійно говоримо про справедливість, то може тут треба цю справедливість дотриматись? Бо це є справедливо. Бо це вся та сама війна. Що це в грошах? Міністерство ветеранів порахувало, що з усіма виплатами, які відбулись, з усіма додатковими надбавками і доплатами, що родини вже отримали, перерахували це і порахували, що на всіх загиблих між 20 лютого 2014 року і 24 лютого 2022 року треба 3,7 мільярди гривень всього-навсього. І саме ці правки говорять, що ці 3,7 мільярди ми маємо виплатити родинам, які втратили захисників України. Бо ми досі маємо країну і маємо змогу розподіляти кошти, сидячи тут в залі. І говорячи про ці відповідні кошти в бюджеті на 25-й рік. Більш того, ми в правках говоримо, окей, якщо держава зараз не має змоги 3,7 мільярди гривень заплатити, одразу сплатити ці одноразову грошову, додаткову грошову допомогу, давайте розіб'ємо це на декілька років. І окремі правки також є в цих, про які зараз говорю. Там є на вибір, є що порахувати, є розуміння, як розбити. Насправді ця правка в першу чергу не про кошти, а про справедливість. Що ми розуміємо, що війна, і підтверджуємо, що війна для нашої країни почалась 20 лютого 2014 року. І що всі захисники є рівними перед державою, і держава їх поважає і шанує, неважливо, коли вони захищали нашу державу. І це я вважаю справедливим, і саме про це ці правки. Дякую.